точно ось це місце, де ми знайшли кажана. Як тварина потрапила у під'їзд, невідомо. Чоловік лише у нас ходову клітку і приходить до хати і каже, ой, там кажан літає. Ми всі вибігли, він тут літає, а потім бідненький перелякався нас всіх, напевно, що і зачепився отут за дріт біля цієї лампочки. Донька Наталії Марта вийшла на зв'язок із волонтерами Харківського реабілітаційного центру рукокрилих. Ті порадили їй, як поводитися із кажаном. Колись ми були в печері і нам казали дуже обережно і тихенько ходити, бо якщо ми розбудимо летючу мишу, то вона прокинеться взимку і вже не виживе. Тобто вона мусить прокинутися саме навесні. Я про це згадала і одразу почала шукати інформацію про те, як врятувати летючу мишу взимку. Для підгодівлі тварини дівчина спеціально купувала личинки комах, які взимку важко знайти у природньому середовищі. Напоїти кажана водою вдалося за допомогою медичного шприца. Про кажанів я знаю небагато і ніколи не цікавилася цим. Я лише знаю, що вони можуть переносити різні небезпечні захворювання. Тому ми намагаємося з ним поводитися дуже обережно, брати в двох рукавицях, щоб він нас не вкусив. Через декілька днів Марта випадково натрапила на ще одного кажана у Тернопільському парку Шевченка під корою зрубаного дерева. Його схованка була зруйнована. До приїзду волонтерів двох кажанів помістили у картонні коробки, в яких зробили невеликі прорізи для доступу кисню. Згодом знайдених тварин оглянув волонтер Юрій Чайка, який 10 років займається дослідженням рукокрилих. Цей вид – це є нетопир середземноморський, Pipistrellus culi. Цей вид, як і, в принципі, всі кажани фауни України, занесені до Червоної книги. Один нетопир такий за ніч може з'їсти 800 тисяч комарів. Занесені до Червоної книги подають всього 1-2 потомки на рік, розповідає дослідник. На зменшення популяції кажанів впливають й антропогенні фактори – вирубування лісів та використання пестицидів. Зараз, от, власне, зимівля, період гібернації, вони знаходяться в спляшці, їх дуже небажано турбувати. Тому що кожен раз, коли кажана турбується під час зимівлі, він витрачає дуже велику кількість енергії і може вже не дожити до зимівлі. Тому зимою кажанів бажано не чіпати. Якщо вже знайшли якогось кажана, то потрібно звертатись до спеціалістів, щоб його відгодувати і влаштувати штучну гніздиллю до весни. Юрій каже, взимку щотижня до них звертаються люди, які натрапляють на кажанів. Волонтери є практично у всіх містах України. Цей вид називається лелех двохколірний Vespertilio murinus. Це є досить типовий житель міст. Загалом кажан виглядає здоровим, ніяких зовнішніх травм чи перелам кінцівок немає. Під час запису інтерв'ю один із кажанів втікає. Усі хвилюються за волосся, проте Юрій каже, кажани, якщо і заплутуються у ньому, то роблять це ненавмисно. Види, поширені на території України, живляться виключно комахами та личинками. Регулюючи їхні популяції, летючі миші приносять користь природі. Тепер доля знайдених кажанів в руках волонтерів.